У Дніпрі активізувалися змії. Вони облюбували набережну, Монастирський острів та інші місця поблизу води. Яку небезпеку для людей несуть плазуни? Та чи є у нашому регіоні отруйні? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це еколог Вадим Манюк. Пане Вадиме, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Тож, коли змії прокидаються, коли вони активізуються і от скільки триває пік їхньої активності? Зазвичай наші змії в степовій зоні прокидаються у квітні місяці, але в цьому році навіть раніше, приблизно на півмісяці, на 20 днів. Тобто вони вже активні. Через потепління? Вони вже всі прокинулися. Так, через аномально теплу весну. Тут не можна говорити, що це пов'язано якось з глобальним потеплінням. Оця весна, вона у нас аномальна, вона зовсім випадає з тренду. Скільки видів змій живуть на Дніпропетровщині і скільки із них отруйні? Ну, у нас живе кілька видів змій, приблизно 7. Але чому приблизно? Тому що деякі види, вони про них не мають точних відомостей. Якраз одна з отруйних змій, гадюка звичайна, от ми не можемо точно сказати, чи є вона в нашому краї, чи нема. Але з них отруйних тільки 2 види. Це якщо враховувати оцю гадюку звичайну. Але оскільки вона дуже рідкісна, вона залишається один єдиний вид, який отруйний. Це гадюка степова. Вона є по всій області фактично майже. І от про неї... Зараз наші глядачі зможуть побачити, як вона зовні виглядає. А ви розкажіть, які її характерні особливості. Взагалі всі гадюки, ну між іншим можна сказати в контексті України, що у нас є 5 видів гадюк в Україні, всього у фауні України, і взагалі інших отруйних змій немає, крім гадюк. Всі види роду гадюка в Україні схожі між собою, і звичайні люди їх майже не відрізнять або взагалі не відрізнять. До речі, не кожен фахівець отак от по фото може сказати деякий вид. Їх розрізняють, ну щоб ви розуміли, по щитках на голові. Тобто їх треба порахувати, поміряти, і тоді можна буде з певненістю сказати, що це за вид. Ну, це одна з ознак. А так всі гадюки мають зигзагоподібний малюнок на спині. І це головна і найбільш надійна ознака, по якій ми можемо зрозуміти. А якого розміру вона зазвичай? Що це отруйна змія. Гадюка до півметра доростає. Найбільші екземпляри, рекордсмени – 60 сантиметрів. Вона невеличка відносно. Але вони мають широке таке потовщене тіло по відношенню до всіх неотруйних змій наших. І тому здаються великими за рахунок цього. А де вона зустрічається найчастіше на Дніпропетровщині? У яких районах, у яких місцях на неї можна натрапити? Вона є майже по всій області, але є такі місця, де її не дуже багато, бо зовсім немає. Оце якраз цікаво. Тобто от район Дніпрових порогів, правий берег Дніпра, на південь від нашого міста, і от колишній Солонянський район, от цей регіон, по Сурі, до речі, я, от біля Дніпра немає. Ну, це таке місце, де можна себе почувати абсолютно безпечно, там гадюк немає взагалі, в принципі. Але вони є по всіх інших регіонах, без винятку, просто в багатьох місцях, де мало степів, де мало дикої породи, їх там дуже мало і важко знайти взагалі. Але є місця якраз такої підвищеної концентрації. Це от лівобережжя Дніпра, район міста Кам'янське, район Обухівки, ну від Обухівки і до Шульгівки, от вся ця ділянка узбережжя Дніпра, піщані такі от місця, там вона часто трапляється, це, мабуть, таке місце, де найбільша щільність. Ну і по великих степових балках. І на Криворіжжі є, і на Нікопольщині, і на Синельниківщині. Тобто по всіх районах нашої області. Чи може гадюка степова заповзти в місто? Чи можна на неї натрапити от на набережній, у парках, скверах? Чи можливо це взагалі? От якраз особливість в тому, що гадюка з усіх наших змій, а всі наші інші не отруйні, от якраз гадюка найбільш така відлюдна. Вона якраз ухиляється від людних місць. Її майже ніколи не можна побачити. І таких даних фактично. От у мене взагалі немає таких випадків, щоб гадюка була десь у оселі у когось або навіть на подвір'ї. Це нонсенс. Тобто це дикий такий вид змій, який тягнеться до дикої природи максимально. Порівняно з неотруйними зміями. От полози, вужі, їх можна бачити і в оселях, і на подвір'ях. Десь в людних місцях, у парках гадюки якраз ні. Вони стараються бути подалі від людини. А чи варто людям боятися, остерігатися водяних вужів? Ви про них згадали? Чи можуть вони напасти, чи можуть вони вкусити? Величезна проблема для водяних вужів, що їх постійно плутають з гадюками.
кажуть, у них немає жовтих вушок. Оцей міф ще там, не знаю, з радянської доби, що вушка жовті – це ознака неотруйних змій. У водяного вужа от, немає ніяких жовтих вушок, це тільки є у звичайного вужа. Водяні вужі мають монотонне таке забарвлення з шахматним малюнком. Цей шахматний малюнок нагадує чимось, от, чомусь зигзаг, хоча зигзаг дуже інший. І от люди, плутаючи, постійно ображають цих змій, знищують, вбивають. Я нещодавно тільки мені прислали жорстоке відео, як люди там розтрощили там цього водяного вужика, думаючи, що це якась гадюка. Ну, по-перше, навіть якби це була гадюка, її не можна вона чіпати. Вона занесена до червоної книги. Взагалі жодну змію не треба чіпати, навіть якщо вона вас вкусила. Коли вона вже вкусила, вже ніякої безпеки вона не являє. Яд випустили і все. Тому, звичайно, це проблеми виховання, освіти, те, що люди не розуміють, що таке насправді змії. Водяних вужів, до речі, є отруйні зуби, малесенькі, і вони знаходяться глибоко в глотці там, і людині туди ніяк не можна проникнути абсолютно. Але коли він ковтає здобич, вона спочатку повністю проковтується, і потім уже проходить як через таку терку, через оці от зуби всередині там його стравоходу, і там вона остаточно паралізується вже тоді. Але це ніяк не може вплинути на людину жодним чином. А все-таки що провокує гадюку напасти на людину, в який момент вона може проявити свою агресію? Чи це складно назвати нападом? Вона захищається, можливо, більше? Як все відбувається? Звичайно, ми не є для неї здобичу. Ми не її їжа, тому єдиний спосіб, єдина мотивація для неї – це захищати себе або своє потомство. Якщо людина наближається до гадюки, вона попереджає. Їй невигідно одразу нападати, вона розуміє, що і сили нерівні, і ефективність цього для неї. Їй отруту треба берегти. Тому вона шипить, погрожує. Це доволі чутний такий звук, і треба прислухатися і реагувати відповідно, уникнути цього, відійти в сторону. І жодного нападу тоді не буде. Але бувають ситуації виняткові, якщо, припустимо, ми швидко рухаємось десь по якійсь траві, в степу, і ми могли нічого не почути, і вона могла прослухати, ми наступили на неї, вона може рефлекторно в цей момент вкусити за ногу, наприклад. Це рідкісні випадки також, але ну, таке може статися в усякому разі. А все ж як себе поводити, якщо побачив змію? Ми ще не розуміємо, отруйна вона чи не отруйна, яка от безпечна відстань, як себе поводити? Якщо ми побачили змію, то, звичайно, не треба до неї наближатися, розглядати, там, брати в руки, ловити, тим більше, якщо ми чомусь сумніваємось. В будь-якому разі, хоча смертельних випадків от в нашому регіоні фактично не було, але це дуже болючі укуси, це дуже болючий стан складний для людей. І для чого провокувати, якщо ми не знаємо, тим більше отруйна вона чи ні. Краще від неї відійти в сторону. Спокійно, без, як завжди, взагалі з дикими звірями, з іншими тваринами, тобто без якихось там різких рухів, спокійно відійти в сторону і залишити її саму з собою. Як надавати першу медичну допомогу, якщо людину вкусила отруйна гадюка, відкритому розповів лікар-токсиколог. Послухаємо його коментар, після чого продовжимо розмову. Якщо це справді вкусила гадюка, то тоді буде обов'язково дві крапки. Тобто вона має два зуби, це буде обов'язково дві крапки. Буває, що один. Буває, якщо там, якщо молода змія або змія десь втратила зуб, буває один. Але сильний біль у місці укусу буде казати про те, що все-таки це змія отруйна. Якщо це без слідів, то ну, навряд чи це буде отруйна гадюка. Наша місцева гадюка звичайна, вона не є смертельно ядовитою. Її яд, скажімо так, ну, за роки працювання, за 35 років, у нас не було жодного летального випадку після укусу змії. Укус змії може спровокувати погіршення стану, якщо не звернутися одразу за допомогою. Тобто, якщо ви маєте якісь хронічні захворювання, то краще звернутися одразу. Не треба висмоктувати яд. По-друге, не треба накладати джгут. І по-третє, не треба припікати місце укусу. Яд гадюки звичайний, він не термолабільний, він не розпадається при підвищених температурах. Якщо з собою є, наприклад, якийсь антисептик, ну, зараз багато людей носять з собою антисептики. Тобто, перше, якщо ви побачили, що вас хтось укусив, потрібно місце обробити антисептиком.
Якщо ви на машині, в машині завжди, зазвичай, у водія є аптечка, тобто можна скористатися або салфеткою стерильною, або бінтиком, прикласти на місце укусу. З собою завжди у вас є вода, потрібно пити побільше рідини і звернутися до найближчої лікарні, а вони вже скерують туди, коли це потрібно. Пане Вадиме, от чи є якісь репіленти, аерозолі, можливо, які здатні відлякувати змії, чи продаються такі в аптечній мережі? Я не знаю щодо аптечних мереж, але знаю, що на ринку взагалі вони є. Є виробники, які пропонують такі репеленти. А чи допомагають? Не допомагають в наших умовах. Тобто це може спрацювати, якщо от в якомусь регіоні дуже багато змій, і, припустимо, є небезпека реально проникнення в приміщення, поки ви ночуєте, навіть в наметі. Наприклад, десь в похідних умовах, і змії можуть заповзати намет. Там це працює справді, вона може оминути ваш намет і обійде стороною. А на відкритому просторі, коли ви просто десь на природі перебуваєте, як у нас найчастіше це буває, то це, звичайно, не працює. Це швидко розсіюється в повітрі, вона навіть не відчуває цього запаху, і це ніяк не працює. Чи нападають змії на домашніх улюбленців, і наскільки небезпечним укус плазуна може бути для кота чи собаки, наприклад? Ну, для кота вже може бути смертельним, для собаки, як правило, ні. От. Але я вам скажу, що мені особисто не відомо жодного такого випадку, це тільки в теорії можливо. І з досвіду я знаю, що ті ж самі коти, вони дуже спритні і вони самі можуть полювати гадюку. Це абсолютно нормально для таких звірів. Те ж саме стосується і собак, особливо, якщо це мисливські собаки десь в природі, то, як правило, їм це не загрожує. Тобто треба розібратися, хто на кого нападає. Так, так. І ще одна загроза весняно-літнього періоду – це павуки, коли пік їхньої активності. Чи є у нашому регіоні отруйні? Всі павуки, які живуть у нас в Україні, всі отруйні, мабуть, як і в світі. Питання просто, наскільки це потужна отрута, чи може вона якось проникнути в наш організм. Абсолютна більшість видів павуків, вони не здатні навіть прокусити нашу шкіру, по-перше. І з таких великих розмірів павуків, які можуть все ж таки це фізично зробити, ну їх буквально там до 10 видів всього у нас. У нас, до речі, є фото ось цих самих павуків. Давайте подивимося, а ви нам трішечки про них розкажіть. Так. Південний тарантул. От якого розміру цей павук, які його особливості? Ну, це, мабуть, найбільший павук, якщо брати по вазі, по його таких поважних розмірах і вигляду. І він слабо отруйний в той же час, він дуже спокійний, має норов. Тобто він змусити його вкусити, я не знаю, як треба постаратися, але можуть бути такі випадки. Це дуже швидко проходить, проте фактично від усіх павуків може набрякати те місце укусу і болюче. Але це локальна така, от воно потім все це заживає, але можливо кілька днів або тиждень, трошечки більше, може бути таке от місце, там така локальна гематома розвивається. Але це далеко не завжди. І в більшості випадків це просто як укус бджоли, скажімо так, приблизно по відчуттю. Давайте роздивимося інших. Наступний так. Жовтий сумковий павук. Він дуже виглядає загрозливо. Ці його хеліцери, передні щелепи помаранчевого такого червоного кольору, вони складені, розкладаються телескопічно, стають вдвічі більшими, і це дуже лякає. Він справді отруйний. Його найбільша проблема, що він заносить такі токсини, які викликають алергічні реакції. І отут як пощастить, може бути дуже з важкими наслідками така от історія. Краще звертатися до лікаря. Так, якщо... одразу, якщо ви зафіксували такий момент, одразу. Вони живуть в таких коконах, які на кінцівках листочків або на верхівках трави. І, як правило, от людина може, там буває таке, що просто взялася за цей кокон, там, або просто там листочок якийсь виноградний взяла, що це воно таке. І він цей момент може вкусити, коли сидить в самому коконі. Особливо самки небезпечні. От, звичайно, краще звернутися одразу до лікаря. Навіть якщо у вас не було раніше алергії, то краще звернутися. Далі у нас павук хрестовик. Зараз ми побачимо, як він виглядає. До речі, хрестовики у нас багато видів є, і деякі з них більші, менші, в різні сезони, якісь весняні, якісь пізньолітні, осінні види. Ну, це от класичний павук-хрестовик, такий найбільш поширений. Вони великих розмірів, і от більші екземпляри, коли доростають, вони можуть кусати, коли захищаються, але теж ефект, як від укусу носи, там, припустимо. І павук зовні схожий на осу. Так, красунчик, павук аргіопа, брюніха повна її назва, або павук оса. Вони живуть, як і хрестовики, на таких тенетах в траві розкиданих. І буває, що з допитливості, бо ще якось людина може там
взяти в руку, або тоді може бути укус. Теж дуже крайньо рідко це буває, і недаремно і назва така, теж ефект той самий, що приблизно від укусу от оси, тобто може бути локальний якийсь набряк, але доволі швидко проходить все. Тобто всі оці павуки не є смертельно небезпечними для людини, якщо я вас правильно зрозуміла, а можуть викликати больовий шок або ж спровокувати алергічну реакцію, якщо людина до того схильна. А от за яких умов вони нападають, чи знову ж таки не нападають, а захищаються? Ну, дивіться, я людина з арахнофобією, тобто я боюся з дитинства павуків, це в мене вроджене таке. От, попри це, жодного разу в житті мене ніхто з павуків не кусав. Хоча я постійно в полі, в лісах, в полях, я постійно буваю в таких хащах, де звичайні люди ніколи не бувають. Уявити ситуацію, що павук вкусе сам, от відповідно з досвіду, це майже нереальна ситуація. Ну, я ж кажу, як хтось їх бере чомусь на руки, хоч цікаво погратися з ними. Діти, до речі, так буває роблять, якщо от немає зовсім відчуття страху, таке буває. Хтось вважає, що він йому загрожує, починають їх ловити, там, намагаються знищити, тоді павук вступає в боротьбу і може теж вкусити. Бо, цього категорично робити. Так, буває, що там десь взуття заліз, він заховався там, людина взувається, і він міг також вкусити, як правило, передсмертно, тому що якщо ви вже там наділи це взуття, то ви його і задавили. Це дуже вразливі істоти, тендітні насправді. Павуки для людини насправді безпечні в наших умовах. Навіть каракурти, які на півдні України трапляються, які вважаються найбільш агресивними і небезпечними для нас, все одно абсолютна більшість випадків не смертельні. Абсолютно. І все ж, пане Вадиме, що робити з тим павуком, який вкусив? Відпустити? Чи віднести до якоїсь лабораторії, щоб зрозуміти, що це за павук і наскільки сильною може бути його отрута? Я думаю, сенсу ніякого немає носити його в лабораторію, тому що всі павуки не смертельні, нічого, ніякої загрози в довгостроковій перспективі для людини він не несе. Окрім цього жовтого павука, його не треба нести на аналіз. Склад його яду давно вивчений, всім відомий. Сфотографувати достатньо. Достатньо, так, да, сфотографувати і прийти в лікарню і розказати про цей випадок, щоб протиалергічну якусь терапію запровадили. Розібралися із павуками. Наступне питання – кліщі. Чому їх варто остерігатися? Чим вони небезпечні для людини? Насправді кліщі найбільш небезпечні з усіх всіх наших тварин, порівняно з зміями і павуками, тому що попри свої маленькі розміри, такі непримітність, вони переносять дуже небезпечні хвороби. Хвороба Лайма, от, і енцефаліт, і багато, ну не те, що багато, але цілий ряд ще інших хвороб, які менш просто поширені. І от з ними треба бути найбільш обережними. До слова, за даними Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб, від початку року зафіксовано понад 150 звернень мешканців Дніпропетровщини з приводу укусів кліщів. В результаті досліджень з'ясувалося, що 40% вилучених з тіла людини комах були інфіковані бореліями. У 2023 році на Дніпропетровщині через укуси кліщів до лікарів звернулося понад 1040 осіб. Понад 50% кліщів були інфіковані бореліозом. Пане Вадиме, ми почули статистику, тож маємо вже понад 150 випадків укусів кліщами. Зараз їхній сезон. Я правильно розумію? Так, так. Тим більше спекотна весна, це для них як найкраще. Вони прекрасно себе почувають в таких умовах, розмножуються швидко, активні. І що робити в такій ситуації? Максимально убезпечуватись від них під час прогулянок. Будь-яких прогулянок, де є якісь чагарники, листва, дерев, трава. Вони є скрізь, раніше там казали, під дубами десь. Це неправда, вони є фактично скрізь по всіх. І в степах також їх можна бачити навіть. Обов'язково оглядати одяг, повернувшись додому, одразу, якнайшвидше, дуже ретельно, і тіло також. Поки вони потрапили на тіло, вони ще кілька навіть годин, або у всякому разі якісь перші от, там, десятки хвилин, вони точно не будуть кусати, вони довго обстежують поверхню і шукають собі на якнайкраще місце зручне для укусу. Тому в цей момент їх можна струсити, ліквідувати. Ну, в принципі, навіть немає сенсу їх нести на аналіз в такій ситуації, якщо вони не прокусили вам тіло, тому що ну, 50 на 50, що він заражений. Ну, а далі що? Це тільки ми будемо витрачати час. І все ж, якщо присмоктався, то як діставати самому, чи краще до лікаря? Якщо присмоктався, я раджу одразу дістати. Він, знову ж таки, він спочатку прокусує, все це повільно, і є шанс, що ви не встигнете заразитися. От, чим раніше ви це зробите, тим краще. Поки ви дійдете до лікарні, пройде певний час, і це вже
може бути так, що потрапить інфекція до вас. Тому краще самостійно доставати, якщо ви маєте можливість таку і знаєте, як це зробити. Дякую вам за рекомендації, дякую за роз'яснення, але наостанок хочу вам запропонувати бліц, трішечки більше дізнатися про вас особисто. Будь ласка. Знаю, пане Вадиме, що ви проводите природознавчі екскурсії для дніпрян та гостей міста. Куди їздили востаннє? Бачила фото у Фейсбуці. Розкажіть. Так, є такий досвід. Останнє ми їздили 2 дні тому у Іськове провалля. Це дуже така загадкова місцевість, дуже така цінна в природоохоронному відношенні, в історичному також. І насправді це не стільки моя пропозиція, скільки прохання людей, які з нами вже бували раніше, от постійно просять, а звозіть ще раз туди. Тобто це вже побажання самих екскурсантів. Це в Присамар'ї, це просто хороший такий яр, в якому, як в Ноєвому ковчезі, зберігається дике що життя. Що людей там особливо життя вразило, що здивувало? Я думаю, що найбільше там дивує рельєф. Все ж таки там така місцевість, яка справді нагадує маленькі гори такі. Схили круті, виходи різних геологічних порід, піски, глини, суглинки різних кольорів, сосни на крутих схилах, трава така, як в горах, вітер шумить в соснах, як в горах. Ну, справді, є таке от відчуття таке, що ви потрапили кудись в гірський ландшафт. Це, мабуть, головне. Незвичність форм, незвичність рельєфу. І потім, коли ми туди потрапляємо, в глиб цього яру, то ми там бачимо своє життя, і воно ізольоване від цього зовнішнього світу, як інший світ, як загублений світ, справді. Кожна екскурсія, напевно, для вас – це якесь нове відкриття. Так, звичайно. В принципі, я пропоную отакі от мандрівки краєзнавчі туди, де я вже бував, де я добре все знаю. Тобто я не ризикую вести екскурсію в нові якісь маловідомі місця. Але коли я приходжу сюди вже з людьми, це зовсім інший досвід. Мені цікаво подивитися, як на це реагують люди, які, скажімо, не настільки знають природу, як це впливає на них. І це, мабуть, те основна причина, чому я і далі не відмовляюся від таких екскурсій, тому що я бачу, наскільки це важливо людям, наскільки це потрібно, і це надихає і далі це робити. Хоча іноді, скажімо, це і не буває так просто, але я не можу відступити, тому що це важливо. І самі люди, от вони мене надихають кожного разу розробляти такі маршрути, і це розвиває краєзнавство, це стимулює і нас до подальших досліджень. І насправді мені приємно бачити, що цей рух поширюється в регіоні попри війну. І більше того, в умовах от воєнного стану, це єдина віддушина, коли людина от може потрапити в такі умови, де не гудять сирени хоча б кілька годин, де можна переключити думки, можна просто врешті якось от розслабитися і просто контактувати з природою. Це дуже важливо, тим більше зараз. Тоді, пане Вадиме, які ще екскурсійні маршрути у нашому регіоні, у вашому особистому топі? Розумієте, у мене немає топу, тому що для мене весь наш край – це суцільний такий топ. Ну, справді. Звичайно, є якісь особливі місця, де просто дуже мальовничо, мабуть, от по мальовничості. Це такі можна назвати місця. Це деякі ділянки у Приоріллі, там, де високі гори правобережні, схили Орелі, вони неймовірні. Ну, мабуть, все ж таки Присамар'я. Будь-яка ділянка Присамар'я. Присамар'я – це взагалі найцінніший осередок природи в нашому краї. Ну і Дніпрові пороги без варіантів, звичайно, Дніпрові пороги – це наша перлина. І от все ж хочу запитати, найзагадковіше місце особисто для вас, де можна побути наодинці з собою, помріяти? Ви знаєте, от якщо в контексті теперішнього моменту, то це однозначно Великий Луг. Справа в тому, що Великий Луг був затоплений Каховським морем, і ніякого для нас, по суті, його не існувало, тільки в пам'яті. А коли він з'явився після знищення от греблі, і він абсолютно недоступний, фактично великий той луг, от серце цих плавнів, які зараз з'явилися, вони ж абсолютно, там не бувало нога людини уже за рік. Рік минув майже, а там ніхто не був. Оце реально мене манить, вабить, і щодня я про це думаю. Мені дуже хочеться там побувати. І справді найбільше наодинці. Я не хочу там ходити з кимось, навіть своїми колегами, я хочу там побути сам.
Тоді, коли побуваєте, це буде тема нашої наступної зустрічі з вами. Сподіваюсь, так. Дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую за цікавий блід, за корисне інтерв'ю. Я нагадаю, еколог Вадим Манюк сьогодні був в гостях у моїй студії. Дякую, що нас дивилися. До зустрічі.